Із дефіцитом хімікату для знезараження води у липні зіткнулися одразу декілька регіонів України, зокрема Кропивницький, Запоріжжя та Харків, частково Київська область. Одразу після того, як на заводі «Дніпроазот» заявили, що поставки рідкого хлору припиняються. У якості основної причини зупинки потужностей на заводі назвали підвищення цін на природний газ, який є основною сировиною для виробництва і становить близько 80% у вартості продукції підприємства. Після цієї новини вся Україна говорила про загрозу епідеміологічної катастрофи, особливо в літній період. Загалом повідомили потім у КП «Харківводоканал». Питання щодо вирішення проблеми тримало у напрузі усіх працівників підприємства майже місяць. Наразі ситуація стала стабільною. «Дніпроазот» вже працює і там вже готові поновити поставки рідкого хлору на Харківщину. На сьогоднішній день я можу завірити і вас, і всіх харківчан, ця ситуація вошла в плановий режим. На сегодняшний день предприятие обеспечено жидким хлором и подает качественную воду для жителей города Харькова и Харьковской области. Раніше голова облдержадміністрації Юлія Світлична повідомила, що останнім часом запаси хімічної речовини поповнювали поставками з Румунії. Таким чином, нестача хлору не стала критичною, зазначила губернатор. Хоча ризики були суттєві. Щоправда, переважно у Харкові. Інші регіони області мали достатньо запасів реагенту, підкреслила Світлична. Для того, щоб саме Харків був першим у черзі на отримання хлору, постійно велися перемовини з віце-прем'єром Геннадієм Зубко та прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Організація роботи і взаємодія з усіма органами влади нам дало можливість предупредити ту складність, яка могла виникнути в місті Харкові. Повторюсь, що в інших містах обласного значення і районах Харківської області були достатні запаси хлора, проблеми могли виникнути в місті. Водночас з тим у ходах кажуть, незважаючи на те, що зараз проблему вирішено, спеціалісти розбиратимуться, що стало причиною суттєвої нестачі запасів хлору для знезараження води у місті Харкові, аби не допустити повторення критичної ситуації. Ліна Петренко, агентство телевидения новости.